Цей проєкт під назвою «Сей», що з англійського означає «безпека», ініціювала 17-річна Марія Щербань. Його вона представила на тематичному конкурсі з розробки 3D-моделей. Дівчина зізнається, ця лавка стане корисна не лише під час карантину, але і після нього. Вона зручна навіть в пандемії, бо вона створює затишок. Тобто ти можеш працювати, не контактуючи з людьми поруч, але при цьому, коли людина сідає на звичайну лавочку, вона сідає одна, і до неї може хтось підсісти, і це вже незручно. А ця лавочка якраз зроблена для того, щоб тобі було комфортно, і вона займає мало місця, але багато людей на ній можуть сидіти одночасно. Сама лавка створена у формі кола, а ще поділена на 4 частини. Ці так звані блоки і будуть відокремлювати територію, тим самим створюючи дистанцію. Ось головною родзинкою проєкту став сейф. Його зможе використовувати будь-хто, аби безпечно передати речі іншій людині. Але для цього треба ввести пароль. Він є одноразовим і замінити його можна після кожного використання. Її подружка приходить, вводить пароль, який їй передали, і забирає речі. Окрім Маші, свої проекти на конкурсі презентували ще 4 школярки із Запоріжжя. Представили лавки у вигляді крісла-гойдалки, у формі інь та янь, а ще навіть із зображенням з майстром йоду і зоряних війн. Координатори конкурсу кажуть, цього разу залучили до заходу саме дівчат, бо так хотіли показати, що 3D-моделювання може бути цікаве не лише хлопцям. Ми намагаємося своїм проектом трохи змінити цю картину, показати дівчатам можливості для розвитку в цих дуже перспективних сучасних професіях, показати їм, по-перше, те, що вони не є обмежені жодними стереотипами і можуть обирати для себе будь-яку спеціальність. Поки що ці сучасні та безпечні лавки існують лише у комп'ютері, але дівчата сподіваються, що їхні винаходи привернуть увагу і, можливо, хтось зацікавиться у встановленні таких об'єктів у місті. Оксандра Прошна, Ілля Гірник, телеканал Z.